На даний час я почуваюся дуже добре, так як буквально тиждень тому я приїхала з інституту серця. Там мене трішки підлікували, бо трошки стан мій погіршився. І на сьогоднішній день все дуже добре. Рік тому Ксені зробили пересадку серця в Індії. Їй до віку доведеться приймати один і той самий препарат, аби орган не відторгався. Ці імуносупресанти оплачує держава. Щомісяця нам потрібні препарати для противідторгнення органів. Це міфортик і програв, ну і ще більшу частину супутніх. Норма міфортику – 240 пігулок у місяць. І прографу так само. Ну, дві пачки. Саме ці препарати зараз проходять перереєстрацію. Тож Ксенія Щеголь отримала вдвічі менше пігулок, ніж необхідно. Я заходив в поліклініку, питався взяти рецепт. Мені об'яснили, що міфортик і Програф йдуть на перерегістрацію. Нет, Програф нет, да, Мефортик. Значит, Мефортик. тут момент какой? Препараты идут, они имеют свой регистрационный срок. Заканчивается регистрация, препарат перерегистрирован. Как быстро это будет, это никто не скажет. Я позвонила доктору, говорю, что Мефортик, у вас вот не только ваша девочка, еще там есть у нас два человека, которые идут пересаженные почки и пересаженное сердце. Вот два у нас есть. Вот. Мы посмотрели это все, прозвонили доктору, говорю, вот на данный момент из закупки Мефортик уже исчез, потому что у него регистрационный срок закончился. У нас есть остаток, вот 100 таблеток. Я позвонила вашему доктору и сказала, говорю, давайте мы наперед, так как она по сентябрь у нас 7 обеспечена, но хотя бы вот то, что есть уже, мы ей отдадим наперед. Потом препарат перерегистрируется, и мы отдадим остальное количество. И доктор выписала рецепт на тот остаток, что у нас был в наличии. Ксенія Щеголь та її батько говорять, новим препаратам не довіряють. Дуже, дуже боюсь, так як зараз стала така ситуація в Україні, що Міністерство охорони здоров'я закупило дуже дешевий дженерік, це Такпан індійського походження, але в Індії про такий препарат не знають. В Індії такий препарат люди з пересадженими органами не приймають. Такого препарату в реєстрі препаратів, да, європейському також немає. Вже є зареєстровано декілька випадків, коли було відторгнення у пацієнтів. Це офіційно задокументовано лікарями, тому ми дуже цього боїмося. Препарат Міфортик. Препарат Міфортик проходить перереєстрацію і немає гарантії, що його відновлять, як кажуть у виробництві. І пропонують всім хворим перейти на дешеві замінники. Дженеретики різні, від яких користі майже ніякої. І одні тільки скарги на погіршення самопочуття. Тобто потрібно приймати оригінальні препарати, а не замінники. Коли є якісь побічні ефекти або неефективні ліки, то пацієнти мають подавати, або їхні лікарі подавати скаргу на Держлікслужби або на Державний експертний центр, щоб казати, що воно не працює. А на їхні до тих двох інституцій не проходять ніякі скарги по тих ліках. А як немає скарг, як це є лише якісь чутки, але не подають скаргу, то немає причини, щоб казати, що ліки неякісні. Треба мати скаргу, тоді можна розглядати, чи є проблема з ліками, і тоді можна вимагати зміну. Але зараз, як є якісь скарги, то я закликаю вас, це називається така жовта картка, щоб подаватися в Державний експертний центр, або в Держлікслужби, або пацієнтами, або лікар, скаргу, що ці ліки не працюють, показати, як вони не працюють, тоді ми можемо робити якісь висновки. До кінця вересня Ксенія Щеголь вживатиме препарати Міфортик та Програф. Потім у лікарні їх мають замінити на нові. Якщо стан здоров'я жінки погіршиться, вона писатиме скаргу до Міністерства охорони здоров'я. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.